Учні та вчителі Виноградівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 розпочали новий навчальний рік. З нагоди 1 вересня для дітей організували яскраве свято. Друзі, всім ще раз величезний привіт! Ну що, ви впізнали нас? Як батьки, так і діти з нетерпінням очікували цього дня. Кажуть, до школи готувалися довго та ретельно. Тому що там добре. Дуже хотіла дитина йти в школу. Прийшла з хорошим настроєм, і ми надіємося, що все буде добре. Ну, до школи ми готувалися вже досить давно, і я надіюся, в нас це вийшло. Застереження – бути уважним, слухняним, слухати вчительку, ну і, звичайно, батьків. З радістю повертаються у стіни школи і учні старших класів. Кажуть, дистанційне навчання давалося складно. Було тяжко. Але ми справились. Але да, ми справилися. В школу чуть-чуть хотілося побачити друзів. Скучно було вчитися, так самі все вчитися не дуже добре. Директорка навчального закладу каже, до лав школи вступило більше тисячі нових учнів. Сподівається, освітній процес пройде успішно. Сьогодні до першого класу до нас завітало в нашу шкільну родину 114 першокласників, хлопчиків і дівчаток. Взагалі у школі навчається, в навчальному закладі, 1096 учнів, це станом на 1 вересня. Так, форма навчання, я сподіваюся, що форма навчання буде звичайна, тому що наші умови нам дозволяють приймати діток у класи. Все продумано, обговорено на батьківських зборах, на педагогічній раді. Голова Виноградівської районної ради каже, вдалося реалізувати багато планів, пов'язаних з школою номер 8. Тож сьогодні разом з дітьми святкує з легкою душею. Радує те, що нам у цьому році вдалося зробити багато для 8-ї школи. Ми тут капітально відремонтували харчоблок, хороший, сучасний, європейський харчоблок. Вдалося відремонтувати початковий корпус, це заміна всіх вікон, відремонтовано коридори, облаштовано новими внутрішніми вбиральнями, тобто зроблено все для того, аби дітки мали можливість у хороших умовах навчатися, ну і, звичайно, показувати хороші результати у навчанні.